Планують з вечора о 7 ранку вже на робочих місцях. Третій день поспіль спеціалізована техніка послуги працює по вулиці Ярмарковій. Комунальники розчищають від намилення прибордюрну зону. Роботи проводяться у 3 етапи. Проводимо перший етап. Це трактори так само зрізають прошарок ґрунту на проїзній частині, на тротуарній зоні. Паралельно працівники послуги по Ярмарковій проводять кронування дерев. Цим самим убезпечують водіїв та покращують видимість проїжджої частини. Розчищаємо відки усіх дерев, які проходять по тротуарній, по зеленій зоні. Для чого це робиться? Тому що раніше ці роботи, видно, теж не робилися. Дані відки вони ускладнюють рух, видимість не рух, а видимість водіям. Яке б ми перехрестя не проїжджали, з нього виїжджаєш, ти не бачиш, що те робиться ні зліва, ні справа. Тому повністю, якщо ми беремо вулицю, то не тільки зрізаємо ґрунт, а й ріжемо ці відки. Ну, до 1,5 метра ми зрізаємо, щоб оглядовість була кращою. Цього ж дня по вулиці Київській від 10-ї школи до Манжусівки бригада двірників фарбувала автобусні зупинки. Роботи по Ярмарковій комунальне підприємство «Послуга» планує завершити у четвер, 18 червня. На черзі – розчищення прибордюрних зон по вулицях Котляревського та 1 травня.